Параграф 20. Будова молодої рослини. Квіткові рослини, ті, які утворюють квітки, складаються з різноманітних органів. Основні органи, які забезпечують їх життя, є вже у проростках молодої рослини, яка щойно розвинулася із з насинини. Наприклад, у квасолі під час проростання добре помітні дві овальні частинки насінини, сім'я долі, які розміщені одна навпроти одної. Між сім'я долями знаходяться два ще нерозгорнуті листки першого пагона. Вони розгорнуться згодом, водночас із видовженням пагона. Циліндрична частина проростка під сім'ядолями – це підсім'ядольне коліно. В ніжній частині воно переходить у перший корінь рослини. Якщо у квасолі звичайної сім'я долі розгортаються над поверхньою ґрунту і зеленіють, то в інших рослин, наприклад, у бобів і гороху, залишаються у шкірці, насінені в глибині ґрунту. Дві сім'я долі розвиваються у багатьох, але не в усіх рослин. Часто як у цибулі, пшениці тощо, проросток має лише одну сім'я долю, а у хвойних їх буває більше десяти. Вище від сім'я долі формується перший пагін рослини. Пагін складається із стебла з розміщеними на ньому листками. Перший корінь і перший пагін проростка називають відповідно головним коренем і головним пагоном. На верхівці як кореня, так і пагона знаходяться точки росту, в яких вони наростають у довжину. Як правило, у рослини розвивається більше одного кореня і більше одного пагона завдяки галуженню, утворенню бічних пагонів та коренів. На головному корені розвиваються бічні корені. На головному пагоні на стеблі над місцем прикріплення листків закладаються бруньки. Зачаткові бічні пагани. Якщо корінь розвивається на підсім'ядольному коліні, стеблі або на листку, то його вважають додатковим. Так само додатковими є і пагани, що часом виникають на коренях і листках. Під сім'ядольне коліно і сім'ядолі не зберігаються у дорослої рослини, а її тіло складають корені і пагони Їх вважають основними органами рослин, оскільки все, що наше око бачить у квіткової рослини, аж доки вона не почне цвісти, це різноманітні варіанти коренів, пагонів та їхніх частин. Висновки. Молодий проросток квіткової рослини складається із сім'ядолей, підсім'ядольного коліна першого кореня і першого пагона рослини. Кількість сім'ядолей у проростка різна, вона залежить від виду рослини. У дорослої квіткової рослини сім'ядолі і підсім'ядольне коліно не зберігаються, а тіло аж до цвітіння складається лише з коренів і паганів, які вважаються основними органами рослини.